Доброго ранку. Ми вже вітаємо у нашій студії гостей. Денис Кубіуало, заступник командира батальйону управління патрульної поліції Кропивницького. Доброго ранку. Доброго ранку. Денис, зі святом тебе. Зі святом вітаємо. По-перше. Дякую і мене, і всіх військовозобов'язаних, і тих, хто боронить нашу країну зараз на межі з фронтом, можна так сказати. Вітаю зі святом, гарного здоров'я та повертайтесь живими. Це, по-перше, хотів сказати одразу. Дякуємо. Дякуємо. Ми ж хотіли розказати трохи про Дениса. Я думаю, багато людей бачили сюжети і читали статті про його мужність, про випадок на Новомиколаївці, коли він, коли був поза службою, все одно намагався і таких допоміг. Да, і захистив, і пожертвуючи своїм здоров'ям, адже він отримав ножове поранення. Хотіла запитати, багато людей хвилюється за твоє здоров'я. Розкажи, будь ласка, як ти? Знову ж таки, хотів подякувати всім, хто переживав, хто слідкував за цими всіма подіями. Дуже було приємно буквально через декілька годин зайти в Фейсбук. Начальник нашого управління скинув посилання мені у особисті повідомлення. Я зайшов і трошки, ну, я був в шоці. Тому що стільки людей одразу зі словами підтримки було. І це, напевно, найважливіший фактор того, що гарний моральний фон був, ну, постійно, з першого дня і до виходу з лікарняного, до виходу на службу. Також, ну, зараз вже можу сказати, що я майже в нормі. Зараз виконую таку роботу, ну, на лінію мене ще не випускають лікарі, але в управлінні вже працюю, вже в кабінеті, вже там заходи і так далі. Ну, робота йде, я повернувся, все добре, дякую, що переживали. Ну, ми знаємо, ти зі спортом активно пов'язуєш своє життя, зараз у тебе є можливість займатися спортом, чи лікарі також забороняють? Зараз ні, я якраз до поранення, у нас відбувалися змагання по жиму лежачі, кубок начальника головного управління області нашої. І я виступив і поставив собі ціль, що на наступні змагання я виступлю ще краще і запланував собі рік підготовки. Але трошки підготовка була підірвана, скажімо так, тому що перший місяць я знаходився в лікарні, другий місяць мені, ну, просто можна тепер ходити на службу, і ще місяць лікарі не рекомендують мені займатися спортом. Тому 3 місяці підготовки випали, але, ну, що зможу, те надолужу. Просто подобається і все життя, і факультет фізичного виховання закінчував, і завжди активну участь приймав у якихось спортивно-масових заходах. Я вже хочу, щоб мене зупинила поліція, і підійшов офіцер, будемо так казати, і сказав: заступник командира батальйону управління національної поліції Денис. Добре, Денис, скажи, будь ласка, як ти дійшов до того, що ти захотів працювати в поліції? Я коли, ну, працював на іншій роботі, в мене товариш є, він раніше викладав, був тренером у нас на одній зі спортивних споруд файтбаза, він викладав там панкратіон, і ми з ним дуже добре товаришували з Олегом. І він, ну, тобто, пішла перша хвиля, Київ вже запустився, ніхто не знає, хто, що йде, і він каже: давай спробуємо. Ну і ми так за посиланням перейшли, відправили заявки, ну, в надії на те, що викличуть. І опинилось так, що я пройшов, а він ні. На певному етапі він не пройшов. І вже на той період це була справа честі показати, на що здатні кіровоградські хлопці. В Одесі я починав працювати, 9 місяців там відслужив, будучи патрульним поліцейським, який працював на лінії в Приморському районі. Тобто там, де відбувалося все, від пересипу до Ланжерона була зона мого патрулювання, тому найгарячіша. Да, дуже, дуже Дерибасівська, ну, Катерінівська, ну, дуже гарно там було, скажімо так. Іноді роботи Денис, вистачало. Іноді Денис входив у роль не поліцейського, щоб бути як вони і відчувати, як вони, передягався. Ви такі в Одесі. Так, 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 так. І працював далі, так. Ось, і там служив 9 місяців, потім був старт поліції патрульної в Кропивницькому. І ми приїхали на базу, де була підготовка, вони всі навчались в Одесі.
І мене відкомандирували в якості командира першої роти до управління патрульної поліції Новоспеченого, скажімо так, в місті Кропивницькому. Перші 3 тижні ми готувались, шикувались, ну, тобто наводили лад, там форму підшивали і так далі. Ну, потім присяга і якраз... Я навіть був на присязі. Якраз моя перша рота заступала першою у нічне патрулювання, і ми, ну, дуже вдало, скажімо так, стартанули, і на коли була річниця вже управління. Це коли машини били, то ні, така, ні, це не той, не той випадок. Я пам'ятаю, що таке було просто. Було. Коли реально прямо. Було і, ну, це таке, скажімо так, тяготи служби. Угу. І таке буває. Да. Ну, вже 1,5 роки, якщо я не помиляюся, працює патрульна поліція. Ти відчуваєш якісь зміни особисто? Чесно вам скажу, дивлячись на те, як стали працювати наші співробітники, як налагодилися зв'язки з іншими органами і Нацполіції, і, ну, всі слідчі підрозділи і так далі, є якась взаємодія з'явилась. Хлопці та дівчата, котрі патрулюють, котрі працюють на лінії, вони стали, як не крути, більш професійними. Вони набагато швидше відпрацьовують виклики. Таким чином вони можуть, ну, збільшити навантаження, що, ну, на 102 стали дзвонити більше. Це, ну, якщо раніше це підвищення рівня... якщо раніше було це підвищення, більше заяв, більше, значить, правопорушення, або кримінальних, або адміністративних. А зараз, ну, це я вважаю, що це більший рівень довіри саме до поліції, тому що люди не бояться звертатись до нас. І, ну, хотів на загал сказати, що не треба соромитись цього, і якщо якась, ну, незрозуміла ситуація в якомусь правовому полі і так далі, не цурайтесь того, щоб подзвонити на 102, до вас приїдуть, вислухають обов'язково. От тепер приїжджають всі, вислуховують, і далі, якщо не допоможуть, тому що це там, ну, може бути не фахово, то скажуть, куди звернутися. Треба. Так, якщо людина просто, ну, не розуміє. Є різноманітні виклики і... Денис, я хочу сказати тобі, що скоро правопорушень буде більше, тому що Марійка буде на машині, на автівці, і там я вже буду телефонувати, а тут дівчинка не так припаркувалася, а що то, прийти, Боже, будь ласка. Боже, діма собі всіх по собі. Скажіть, будь ласка, я бачу така серйозна, хороша, потужна команда, наша нова патрульна поліція. Чи можете виділити когось, якісь відчайдушні вчинки, можливо, були вчинені? У нас на офіційній сторінці у Фейсбук кожного дня ми найгарячіші, скажімо так, або найрезонансніші події намагаємось висвітлювати, щоб люди бачили нашу роботу. Тому якщо там люди слідкували за тим, що там відбувається, то в нас є і врятовані життя, і дітей спасали, і людей, котрі хотіли покінчити життя самогубством, але поліція не просто... Так. Парень, не пригай! Десь так. Розумієш, там до кожної людини потрібен свій підхід. Психологія. Тому, так, з річки Зінгулу дівчину достав наш патрульний, врятував життя, за це його нагородили в міністерстві. Потім, ну, дуже багато викликів таких, які пов'язані з ризиком для життя, які пов'язані з рятуванням в тій або іншій ситуації здоров'я громадян або навіть їх життя. А що кажуть батьки? Тебе така ризикована робота. Про мене? Про твою роботу. Про тебе не знаю, про твою роботу. А що вони можуть сказати? Напевно, переживають. І було б нормально, якщо батьки переживають. Але розумієш, ну, якщо так думати, ну, там, ризиковано, це може там бути з погіршенням стану здоров'я, як в мене трапилось, або і інші наслідки, то, ну, насамперед повинні бути в нас в державі і в будь-якій іншій країні люди, котрі захищають права та свободи громадян. Тому краще, скажімо так, краще це буде падати на плечі поліції чи іншим підрозділам, ніж це впаде на плечі людині, котра розгубиться і не буде знати, що робити.
як тост. Чесне слово. У кожного своє. Так гарно. І ще хотіла порушити тему одного з цікавих і відомих проєктів «Тонка синя лінія». Розкажи, будь ласка, трохи детальніше про цей проєкт. Цей проєкт символізує тонку синю лінію між суспільством та захисниками цього суспільства. Це проєкт для того, щоб поліцейські або військово зобов'язані, або захисники нашої держави у будь-якій сфері, скажімо так, відчували якусь віддачу та підтримку від населення. І я вам скажу так, що дуже приємно, коли на ту ж лінію 102 дзвонять люди і дзвонять не просто там з проблемою, а просто кажуть, такий-то екіпаж допоміг мені, особливо взимку це найбільш часто, коли авто застряють в снігу. То можна телефонувати? У мене, до речі, було таке питання. Чи поліцію, якщо зупинити і попросити допомогти, чи прийдуть вони на допомогу? Приїдуть. Ми зробимо все, що зможемо. Якщо ми цього не зможемо, то ми будемо викликати відповідні служби, які цим займаються. Тебе номер не змінився? 102. Добре. Я тепер знаю, хто буде взимку. Так, і за цим проєктом людина має давати якийсь зворотній відгук про роботу поліції, правильно? Так, відгук, або є там кав'ярні, котрі роблять знижку на каву, або є різні такі проекти, і насамперед дуже приємно, що ти заходиш і цінують те, ким ти є. Що люди розуміють, хто такий поліцейський, що це правозахисник, і на нього можна покластись. І за рахунок цього люди просто кажуть нам спасибі. А людське спасибі дуже багато вартує, тому що... Місто тисячі слов. Десь так. Ми вам хочемо сказати величезне дякую за вашу роботу. І головне питання, чи нагородили вас за той відчайдушний вчинок? Ще ні. Це точно. Скажу, ще ні. Але слово «ще» означає, що в перспективі. Скажімо так, з кулуарів поліцейських документи про дану подію відправили до департаменту нашого патрульної поліції в Київ. І я не ображусь, якщо ні, але я зрадію, якщо так. Ми тримаємо кулаки, аби було тільки так, і ми впевнені, що так і буде. Дякуємо вам. Приємно, що така поліція поруч з нами, і поруч з такою поліцією дійсно не страшно, і відчуваєш себе у безпеці. Дякуємо вам іще раз і вітаємо зі святом. Дякую вам і всіх зі святом Збройних сил України. Дякуємо. І у нас кліп.